Змагальній залі обласної філармонії триває репетиція ювілейного концерту Хмельницького академічного муніципального камерного хору. За його режисуру відповідає Юлія Алєксєєва, головна адміністраторка колективу. За її словами, у концерті звучатиме 12 творів. У програмі дуже багато духовних творів є, які не просто виконані будуть стандартно, а вони будуть із залученням різних музичних інструментів, наприклад, флейту долучаємо до виконання духовної музики, дуду, бокали долучаємо. Тобто це буде цікаве виконання духовної програми. Ну і також ми беремо, звісно, програми інтелігентну, вишукану джазову програму, сучасні твори відомих українських композиторів. За словами художнього керівника та головного диригента колективу, заслуженого діяча мистецтв України Ігоря Цьмора, у квітні у них був ювілей – 25 років. Через події, які нині відбуваються в Україні, Хмельницький академічний муніципальний камерний хор вирішив відкласти святкування до перемоги, а поки відзначити ювілей благодійним концертом, каже Ігор Цьмур. 7 червня відбудеться концерт, ювілейний концерт нашого колективу Хмельницького академічного муніципального камерного хору в обласній філармонії о 18 годині в органній залі. За словами Ігоря Цьмура, нині у колективі понад 30 артистів. Олена Андрієва співає з першого дня заснування муніципального хору з 1998 року. Що все починалося, був такий у нас мер міський Чекман, він почув Вінниці хор, там теж був муніципальний, він дуже любив співати і захотів, щоб в його місті теж був такий колектив. І був відбір, прослуховування, і хто пройшов, той вже безпосередньо працював в хорі. Пару чоловік, чоловік 8, напевне, в нас так і залишилося з першого дня хора працювати. Юлічка наша, адміністратор, вона взагалі, їй було 16 років, коли вона прийшла в хор. Віталій Коваль грає на дудуці. Каже, на ювілейному концерті виконуватиме партії на кількох музичних інструментах. Я буду використовувати перкусійні інструменти, ну, такі як шейкер і так далі. А потім з духових я буду грати на саксофоні, на дудуці. Вхід на концерт вільний, каже Юлія Алєксєєва. За її словами, цей захід – це ще одна можливість, аби подякувати Збройним силам України та підтримати їх. Загалом участь у концерті братимуть понад 40 артистів, розповідає Юлія Алєксєєва. Ми сподіваємося, що завдяки спільним об'єднанням, як глядача, так і виконавця, ми зможемо достукатись до небес, і молитва буде почута, і перемога буде за нами. Наталя Сідова, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.